Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде один з таких, тому що у нас сьогодні в гостях дуже цікава людина. Я вам обіцяв, що він невдовзі прийде до нас на ефір, і він прийшов, друзі. Це ніхто інший, як Олексій Голубуцький, відомий український політтехнолог. Він ображається, коли політологом називають. Ні, ображається, коли відомий. А. Просто. Широко відомий, в широко відомих колах, серед широких кіл населення. Просто політтехнолог Олексій Голубуцький. ПП. Не приватний підприємець, а просто політтехнолог. Так. Вітаю. Да, вітаю вас, пане Олексій. Справа в тому, що ми з Олексієм спілкувалися телефоном на минулому тижні. Я пообіцяв, що ми його покличемо. Кому пообіцяв? Собі. І я виконав перед собою цю обіцянку другу. Частина слухачів зараз плюнула і виключила. Ні, спочатку вони плюнули в екран, ти бачиш. А, ну так, в екран, а якщо люди нас по радіо слухають, вони такі, опять. Переключаєте, там знову Голубуцький. І тут він, і тут Голубуцький. Та що це таке? Ужас. Ту! Буду телеграм читати, і там Голубуцький. Да. Підписуйтесь на телеграм-канал Олексія Голубуцького, він так і називається Голубуцький. Дякую. Я правильно кажу? Да, правильно. Ну, Голубуцький. Без зайвої дивно, скромніші. Що був Буткевич, але він Голубуцький. Ні. Я в телеграм ніколи не піду, і насправді це моя принципова позиція. Молодець. Тому що... Ні, я, чесно, я так само, як і з тіктоком, я вважаю, що це абсолютно... Ну, TikTok – це просто ворожа територія. От чесно, це ворожа територія для мене. І я прекрасно розумію, що це найбільш небезпечна соцмережа з усіх. Тобто це та мережа, де ти навіть не впливаєш на формування, наприклад, своєї френд-ленти. Вообще не впливає, ніяк. І ти розумієш, що так і працює китайська пропаганда, і не тільки. Тому це взагалі для мене не варіант. Телеграм, сорі, вже тисячу разів чув від дуже різних людей відповідальних. Ми не знаємо, де знаходяться сервери цієї історії. Ми не знаємо, до якої частини інформації мають доступ ФСБ. А вони мають, тому що інакше Телеграм заборонили в Росії. Тому я туди не хочу, сорі. Я там ніколи не буду передавати ніякої інформації, ніякої комунікації. Ну, чудово, дякую. Спочатку зробив рекламу. Я старався, батя. А потім все. Ні, ну вільному воля. Хто хоче, той хай читає. Це ж діло десяте таке. Ладно, менше з тим. Насправді ми з паном Олексієм зараз спробуємо так пробігтися, спробувати проаналізувати загальну ситуацію, яка складається зараз в нашій країні, такими широкими мазками, назвемо це так. Отже, ну, розпочнемо з, напевно, про міжнародку давай трошки пізніше. Зараз з внутрішньої ситуації, зараз найбільш, напевно, голосна історія – це історія навколо Верховного суду, пан Князєв, весь цей двіж навколо нього, НАБУ, найбільший там хабар, НАБУ обіцяє, що там ще будуть судді, яких вони збираються притягти. З іншого боку, звучать голоси, що за цим може стояти насправді дуже легко, що тут є така певна сцепка НАБУ і Офісу Президента, да, вам не почулося, тепер це так, тому що НАБУ, з одного боку, дійсно вигідно провести справу голосну, дійсно справу довести, що голова Верховного суду і так далі. Це безумовно. З іншого боку, ну, я так розумію, що це і пан Живаго розповсюджує цю інформацію, і не тільки він, про те, що нібито дуже зацікавлений у всій цій історії є також пан Коломойський, який сподівається отримати цей Ферекспо після того, як типу зараз виграє, противники Живаго виграють в суді, його передадуть державі, а АРМА передасть його структурам Коломойського. Ну, є така ще версія подій. При цьому ще останнє, що висловлюють такі думки, що насправді тепер то Верховний суд уже остаточно візьме під контроль Офіс Президента. Що ти про це все думаєш, що ти про це все знаєш? Прошу тобі слово. Ну, знаю я стільки, скільки знає кожна людина, яка читає засоби масової інформації українські. Трошки більше знаю про самого голову суду від друзів. А ну? І це, ну, я нічого не хочу сказати. Ну, те, що, ну, нехороше про нього знаю. Можна вірити, можна це не вірити. Слухай, я в таких питаннях завжди, от, сіоністська масонська змова для того, щоб підставити голову Верховного суду, якісь вселенські змова проти голови Верховного суду, чи голова Верховного суду хабарник? От що найбільш... так би мовити, вирогідніше. Я беру на те, що знаючи нашу судову систему... Хабарник. Але... Мене це не дивує взагалі жодного. Ефективність, розумієш? Там же ж ти чув от ще НАБУ розказати? Там така, блін, детективна історія. І ті. Я маю на увазі, що
стало відомо, а допомогли розкрутити цілком могли ті люди, які зацікавлені. Хоча факт хабарництва, безумовно, є і так далі, тому подібне. Я от що маю на увазі. Воно і просто, але ну от чому НАБУ не завжди так ефективно діє в інших моментах? Ну це так просто. Може, я помиляюсь, може, НАБУ дійсно нарешті у нас навчилося гей працювати. Не знаю, чесно скажу, я ну. Як скажемо так, всі наші правоохоронні органи не на висоті, в принципі. Але, знову ж таки, ми розуміємо, в якій системі ми живемо, яка країна очікувала, ну, голова Верховного суду. Ну, давай так просто, давай поміркуємо просто от з точки зору простої логіки. От людина, яка взагалі ніколи не жила в Україні, вона чує, що у нас війна, у нас там те, інше, так. І от вона бачать, що беруть голову Верховного суду. Про що це говорить? Про ефективність антикорупційних органів? Можливо. Ну, чи не... це говорить про те, що наша країна настільки корумпована, настільки вже в такому жахливому стані знаходиться в плані корупції, що вже куди не плють, грубо кажучи, да, ти потрапляєш чи на 3 мільйони, чи на машину, чи на будинок, чи на недвігу в Іспанії, чи ще щось, так? От куди не плють, Тут, знаєте, можна лотерею позапускати, отак от, роздати всім чиновникам по номеру і кидати лотерею, і НАБУ витягувати шарик, і впевнений, що ця людина на 99% в чомусь винувата. От і все. Тобто, ну і чесно, я от, мені просто влазити в те, що там стоять інтереси Живаго, Коломойського, Живаго там точно Ахметова. Це, ну, хто з них, грубо кажучи, кого підставив, ну мені, ну чесно, як вже настільки не ну, просто, ну тут ракети літають, кожен день наших воїнів вбивають. Оце от моралізаторство, як можна красти під час війни, набридло не менше, ніж крадівництво під час самої війни. Тому проволати, то я просто згадую, я сьогодні ж не перший раз в ефірі. Це не перший раз мене питають про князів. Ну, а як я можу тебе питати? Я такий думаю, господи, так дійсно так зібратися. Я в цій сфері 20-25 років. На телевізорі так чи інакше, ну активно більш-менш років 15. От 15 років постійно. Ловили при Януковичі, зловили. Янукович молодець, бореться з корупцією. Зловили при Порошенко молодець, здоровець. Зловили при Зеленському молодець всі. Якого вони постійно з'являються, якщо всі молодці, всі займалися, боролися з корупцією, так? Вже понастворювали вже безліч органів, вже ніхто не знає. Там, коли розповідаєш, читаєш одну сторону позитивних блогерів, так? Mm-hmm. Це, типу, ну, супер ефективно, от нарешті держава. Читаєш непозитивних блогерів, так? Які так само, ну, знаходяться, зрозуміло, ну, на чій стороні. То це змова, це єдиного незалежного суддю, який залишився, так? Єдиного. Взяли спеціально, щоб повністю підкорити Верховний суд. Головне, найсмішніше, що може бути і те, і те. Так мовити. Я так і думаю. Да, що і те, і те може бути. Я просто я ще скажу, на жаль, так, наша суд. Давай. Ну, от я от. Коли я останній раз бачив бідного суддю? Років 20 назад. От реально. Тетя Василенко, пам'ятаєш, який? Да, ну, я кажу от про своїх знайомих. А правда, дружина в нього Тетяна Мандян. Так. Да. Так, все. Все, я... Суддя, з чим у нас асоціюється? Значить, це п'яний за кермом, якому на все наплювати, його ловлять, і він плюється, і з ним нічого не трапляється. Ну, це хабарі. Суддя Вовк. Оце да. Для мене. Ну ні, просто кажу, от згадай дрібні, ні, не голову Верховного суду. Ти розумієш, дрібних суддів. Вовк це не дрібний. Це, да, це, да, це не дрібний. Шеф, давай чогось чудім. Да. Я тому мене, ну що, ну типу, знову поволати, поголосувати з приводу. Приводу того, що у нас все погано. Політологічна, що відбувається? Яка політологічна оцінка? Ну, от, власне, окей, от давай уявимо собі. Понятне діло, що ці люди висловили недовіру, він головою Верховного суду не буде. Далі буде там доводити, чи він брав хабар, чи не брав, це вже інша історія.
Що буде з Верховним судом? Дивись, мене цікавить вплив, макровплив на цю історію. Тобто, очевидно, є дві речі. Перше, це величезний удар по, мені смішно говорити слово авторитет суддівської системи, який у нас з усіма соціологічними опитуваннями так знаходиться нижче плінтусу. Але тут не суддівської системи, а взагалі системи підбору. Хоча, як правильно кажуть там люди, які там брали участь в підбору Верховного суду, вони сказали: «Ребят, подивіться, туди пройшло мінімум третина тих, про кого ми говорили, що в жодному разі їх допускати не можна, князі в тому числі». Вони виявилися хабарниками. Ми вам це говорили, нас же ніхто не слухав. Але це все одно будуть використовувати, я, наприклад, чого дуже боюся. Цей кейс будуть використовувати згадані тобою позитивна благерня Офісу Президента, щоб кричати: «Это все фігня! Эти все конкурси, это все сарасня! У нас є наш найвидатніший лідер сучасності, хай він призначає!» Посилення президентської влади, посилення впливу, знову ж таки, президента і так далі. Будуть казати: «Які конкурси? Нам треба, щоб всіми рукою розогнати це все, кодла! Володимир Олександрович – це людина, яка забезпечує тільки при ньому!» Я розумію, розумієш, це палка в двох кінцях. Можна так піти, і, можливо, вони так і підуть. Підуть 100%, гарантую. Це, знаєш, я скажу так, для чого потрібні конкурси взагалі, крім, з політичної точки зору, крім там цього того, що розповідають ці антикорупціонери на зарплаті? Конкуренція. Найголовніше – це зняття з себе певної відповідальності, ти розумієш? Уже 20 років назад всі чудово розуміли, що от є Кучма, є суд, є прокуратура, є СБУ, і все зрозуміло. І він за все відповідає, грубо кажучи. Так і Зеленський за все відповідає. Ні, ти розумієш, конкурс дозволяв казати: все ж таки, це не я обора, це не влада, це конкурс, це незалежний. Якщо на себе ще візьме, так би мовити, щоб без конкурсів все призначалося, воно кінці закінчиться тим, що просто, все. От те, що зараз можуть сказати, що все ж таки Зеленський ні в чому не винний, в цьому питанні, так? Завтра будуть казати, що він і в цьому також винний, навіть якщо він взагалі навіть не чув такі прізвища і так далі. Це один з моментів. А другий момент. Ми знаходимося на експериментальному такому майданчику, на якому експериментують і ми над собою, і європейці, і американці. І ти бачиш, я не скажу, що я був завжди прихильником цієї ідеї, але все більше і більше прихильником ідеї. Спочатку треба поміняти умови існування бізнесу і економіки в самій країні, а потім, нема гарантії того, нема жодного, ні конкурс, ні призначення, ні розстріл. Гарантії того, що прийде людина і скаже: «Слухай, от є 3 мільйони. Проблема в тому, щоб не було таких питань практично, так, за які треба витратити 3, на які можна витратити 3 мільйони. Щоб бізнесмени, Живаго, Коломойський, великі бізнесмени і інші, вирішували свої питання в нормальний юридичний спосіб чи нормально ринковими способами, шляхом конкуренції, шляхом нормально. Ти розумієш, вони за що борються? Вони борються за преференції собі, так? Вони не хочуть жити в нормальних умовах. Вони хочуть, щоб були преференції, щоб держава допомагала їм в усьому. Логічно. Це логічно. Але треба зробити так, щоб не було цього, щоб держава цього не робила. Окей. Щоб держава пішла з максимальної кількості, сфер взагалі пов'язаних з економікою. Це теж не зовсім правильно. А кому продавати? А ти продаш ці стратегічні теж галузі, тобі скажуть: вас купують. Звичайно, певні обмеження. Так давай далі. У нас одна Мотор Січ, і тоді давай будемо. Грубо кажучи, Мотор Січ ми відбили, а все інше в гівні, грубо кажучи, Все, тут супер, супер ситуація. Добре, ми всі такі, все нормально, повна держава за всім слідкує, все чудово, все, закінчується війна, перемога, ми всі слідкуємо, все. В Європі, в Америці кажуть: все, хлопці, чудово, поздоровляємо, ви виконали своє завдання. Каже: а гроші де? А каже: пробачте, тоді воювали, а зараз самі вже якось викручуєтесь, так? Я так сподіваюся. Слухай, ти сподіваєшся, а чому? Так ні, почекай, якщо ми самі не захочемо піднімати свою країну, економіку і так далі, на чому будемо піднімати? Це все правда, безумовно. На чому? На корупції? Ні. На тому, що будуть боротися, дасть нам Захід там 100 мільярдів, так? І почнуть тут між собою один одному гризти глотки, хто тендери буде отримувати? А це буде однозначно? Ні, так от це все, що чекає. А потім вони корумпують. Як завжди, підуть величезні гроші, вони спробують корумпувати європейську еліту, американську еліту, звичайно, так?
почнуться величезні скандали, потім прийде молодший Трамп, цього старого вже не буде, скоріш за всього, так? Прийде якийсь, типу, Трамп скаже, ну це як чорна воронка якась, ну просто, ну ми туди вже, ми їм і це, а тут кидає, не знаю вже скільки, а вони все не нажруться і не нажруться. Я до того кажу що ми навіть не пробували от, навіть рефлексувати. Оце от з'явилась якась дуже дивна ідея в минулому році, яку закинув і президент, і дуже багато інших, не тільки президенти, ті його не люблять, що війна нас змінить, що корупція взагалі не існує під час війни, все іншого, що цього нема і не буде. Більш того, зважаючи на те, що можливості, як в мирний час, красти і можливості ресурсів стає менше, оця корупційна складова, вона стає все більше і більш, скажімо так, серйознішою. Так? З'явились нові сфери корупції, дуже серйозні. Наприклад, вивіз людей з цієї країни. Якщо, ну і ви собі, ну все це закінчується, відпускають кордони, і от собі сидять ці люди, які за півтора роки позаробляли десятки мільйонів доларів. А вони будуть придумувати нові способи, які звичайно. Ну, треба якось далі заробляти. Для цього у нас є НАБУ. Ні, ну будемо сподіватися, що от ми час від часу будуть щось виловлювати. Олексію. От хотів, вибач, на секунду повернутися назад. Ми зараз, ну, от, власне, це, що ти говориш, це якраз дві сфери одразу там, що у нас з олігархами відбувається, і взагалі з сферами впливу, і, звичайно, регіональна політика. Чому? Тому що, повертаючись до питання грошей, яких нам буде давати Захід, то, що я знаю, а я цим питанням дуже цікавлюсь, повір мені, Захід уже дуже чітко доносить до Володимира Олександровича і до всіх просту ідею. Гроші будуть, але вони будуть не вам. Більшість проєктів будуть робитися напряму з місцевою владою. І вони на це дуже серйозно налаштовані. Тобто всі ці маніак-проекти товариша Шмигаля-Кубракова, що ми зараз создадимо суперміністерство, і воно буде само рішати, де яке окно вставити, цього не буде. Ніхто на це гратись не буде. Будуть конкретно мати справу з Чернівецькою міськрадою, з там, не знаю, Стрийським там каким-то совєтом, з там, не знаю, Харківським виконкомом, де будуть конкретно вирішуватись конкретні моменти, а не зараз тут ми в Києві посидім, візьмемо собі 30%, вам 10%, а тут ми як-то от щось зробимо, і наш заводик буде випускати окно. Ні. Ти думаєш, що європейці не розуміють цих приколів? Кстати, сказати, ну вони, до речі, американці дуже добре на Афганістані навчилися, як не можна просто давати місцевій владі самим розглядати гроші. Але це окремо, ми зараз про це трошки пізніше. Ну... Я хотів про олігархів спитати. Дивись, мене дуже цікавить, який момент. До війни великої, да, Володимир Олександрович у нас, ну ти ж пам'ятаєш, там закон про олігархів, ми там боремо з олігархами, значить, мочимо Ахметова, хто у нас там, ну, Порошенко враг, Ахметов враг, значить, Коломойський. Непонятно хто. Фірташ враг, Касюк. Ну, вроді не зовсім враг. Понятно, все було зрозуміло. Потім війна почалася велика, і от тепер у мене дуже велике питання, що відбувається у нас з олігархами зараз. З одного боку, Рінат Ахметов, який закрив свою медіа-імперію, але зараз там якісь справи проти нього розслідуються, тим не менше Роттердам Плюс спокійно знов пішов. Навіть при Володимирі Олександровичі. При цьому знову нам розказують, от зараз опять вроді якісь справи, там, що спокійно ДТЕК заробляє з Енергоатомом, все чудесно в них. Коломойський, ну, вроді, пощипали, але теж у нього все, вроді, норм. Фірташ, от зараз якісь там у них там перші якісь рухи пішли, СБУ там, НАБУ, ура. Окей, Касюк, все чудесно, сидить фракція «Довіра», в ній там, от буквально вчора включає телемарафон, сидить мадам Лариса Білозір от цієї ж фракції, що-то там віщає в єдиному телемарафоні, там Микола Кучер, там ще якісь люди з «Довіри», все у них чудесно, прекрасно, хорошо, Борзов там в свій цей, прекрасно все працює. Дивлюся на тобто, що з олігархами відбувається? Ти сказав, там просто у нас же олігархи раніше завжди були центрами впливу, вони давали гроші. Що зараз з цим відбувається? Тобто ці люди, вони впливають, вони не впливають. Що з їх бізнесами? Бо Рінат Леонідович, наприклад, каже, що він взагалі збирається з України виходити, що він бізнес в Польщу переводить. І так далі. Що з цим взагалі? От поясни. Ну, я думаю, більшість в очікуванні знаходиться. В очікуванні, чим це все закінчиться. Ну, зрозуміло, що гроші люблять тишу, під час війни складновато. Вони дивляться, чи з'явиться конкуренція, скажімо так, від нових можливих олігархів, які з'являться після війни. Це ти про Єрмака, да? Ні, я нікого жодного прізвища не називаю. Це я називаю, окей. Так, так. Я... Багато є варіантів піти з цієї країни. Ну, слухай, ну Ахметов може собі дозволити. Може. Може собі дозволити.
як і багато інших, так? Те, що з олігархами, не з олігархами треба боротися. Треба боротися з таким способом відносин між великим бізнесом і владою, так? Зробити все для того, щоб такі відносини були мінімальні чи легалізовані, як в тій ж самій Америці, там через закон про лобізм і так далі. Так, будь-який з цих варіантів він підходить для України. Просто треба це робити не тому, що ти вважаєш, що вони хочуть тебе якимось чином політично скинути, а через те, що це дійсно хочеш щось змінити в державі. Я думаю, що ми побачимо ще справжню боротьбу, ну не справжню боротьбу, а такі, так би мовити, спробу повернення до тих правил, які існували в Україні, якщо, не якщо, а коли відбудеться перемога, почнеться на відновлення, і, звичайно, на цьому багато хто, хто хоче отримати, знову ж таки, преференції від держави, заробити і тому подібне, так? А в нашій державі, де все ж таки є електоральна демократія, це робиться через вибори, через політичний процес, а для цього буде потрібно медіаресурси. І от хто повернеться, і хто запустить, ну, бо ми це просто побачимо, так, хто буде далі вкладати гроші в... Ти розумієш, в Коломойському, мабуть, на 1+1 начхати, як не знаю на що. Як на телебачення, так? Ну, це його, да, це його це конкретний речах, інструмент. Це конкретний, конечно, інструмент, який він використовує, витрачаючи величезні гроші. От якщо воно вже все... не такі величезні. Вже не такі величезні. Тепер держава дає на це, да, ні, телемарафон. Ну, от ми подивимось. Я ж кажу, коли це закінчилось, ми побачимо, хто залишається в грі. Просто ж телемарафон зараз, це прям прекрасна лінза, яка дуже чітко показує, хто в фаворі у влади. Тобто, чиї людішечки там сидять. Я молчу про там всяке отреб'є, реальне отреб'є, яке там сидить в якості експертів. Це просто, я ж кажу, я з дуру, от, мені стало цікаво. Коли, знаєш, там буквально на днях був випадок, коли там бачу, мої колеги пишуть, що сидить существо на прізвище Немцева, яке працювало на каналах Медведчука, Сепаратюга, і в прямому ефірі видає фейки шарія про смерть Сороса, наприклад. Да? Це ніхто, хто сидить? Немцева така ведуча у них на телеканалі «Рада». Немцева? Немцева, да. Таке прізвище, вона... А, Немцева, Немцева, просто прізвище таке. Да, не, фіг з нею. Не пошрачу. Я просто для прикладу. Я думаю, дай я подивлюсь, що ще у цієї подружані на телеканалі «Рада», яка нас дуже дорого коштує. І я от просто два рази рандомно тицяю в ефірі. Перший раз тицяю. Попадаю, значить, сидить і ти заціниш, вона говорить. Добрий день, там, зараз ми будемо обговорювати політику Шольца. У нас в ефірі експерт з економічних і політичних питань. Ти заціни просто формулювання. Експерт, собака з економічних і політичних питань. І сидить какое-то, жалко, не можна правильне слово, значить, какое-то существо, опять же, которое... Все життя якийсь мутний типок, якого призначили при рані Біркадзе, який теж сидів на всяких медведчуковських каналах. Потім був півроку головою Броварської РДА, його звідти вигнали, тому що звинуватили в якомусь дрібному бариганстві на піски. І чувак називається експерт з економічних і політичних питань. Далі перещолкиваю, сидить от этот вот товариш, як його, Мусієнко, стоїть, показує пальцями, розказує про клещі, воєнне, Бахмут, і ти... Ти вообще хто? Просто гуглю. Чувак, випускник аграрного університету. Ну, це у нас воєнний експерт. Далі згадано, що я цю білозір згадав. Розкручений. Що я згадую? Я далі думаю, ладно, далі проведу, хто до нас з політичків там, ну, крім «Слуги народу». Я бачу, «Довіра» сидить. Ага, значить, ми бачимо, о, це депутатик Касюка, це депутатик Вірєвського, того. І ми дуже чітко розуміємо, що класний у нас боротьба з олігархами, я смотрю. Ну, їх обілечують, як кажуть. Ну, це просто вообще огонь, понимаєш? Ну, це нормально, нормально. А ну, що думаєш, да. Нас ОПЗЖ до сих пір? Ну, обілечують. Я якось нещодавно, ну, тільки відносно нещодавно, місяця два назад зіткнувся. Я від несподіванки навіть трошки дезорієнтувався. Бо ну, я був в цій вочній клініці, ага. І зіткнувся з Бойка. Ну, ми знаємо один одного, і якось я навіть, ну, типу, ну, і він так, мабуть, не дуже зрадів, так би мовити. Ми так розійшлися, я думаю, от ну, типу, от, я не кажу, що його треба там вбити чи розстріляти, ні, звичайно. Посадити в в'язницю. Ні, просто ні, навіть в'язницю не треба саджати, але просто я розумію, що в нього достатньо всього, щоб почувати себе впевнено. Знаєш, що я скажу? Коли все це закінчиться, от
От я іноді читаю в Фейсбуці, в цьому іншому. От хай відбудеться якийсь, я не знаю, от всі, хто служив, хто воював, от вони хай вирішують, от, типу, от... Це шлях до військової диктатури. Да, от вирішують, тому що, ну, чесно кажучи, я от з точки зору такої загальної ліберальної точки зору, ну, вважаю, ну, добре, що ми все ж таки не Росія, да? Тому що коли я читаю російські, що тут, блін, взагалі повний піпець, що тут вбивають за будь-які російські слова, і я... Людину, яка їздила до Путіна, яка з ним цілувалася, яка, ну, грубо кажучи, ти розумієш, хто такий Бойко, так? Я його бачу в центрі Києва, нормально відлікується, і ніхто ж йому ці очі, так би мовити, не набив, так би, він їх лікує нормально, мабуть. Все в порядку з ним. І я розумію, що це добрий замок, але потім виникає моральне питання, і це сплюд олігархів і все інше, так? Я це питання, яке мене дійсно турбує останнім часом, коли бачу, хочеться, знаєш, так, ну, набридло вже говорити про цих зрадників, набридло говорити про тих, хто там міняє орієнтацію кожне зі сьогодні. Вчора він там на Медведчука лизав і все заводно робив, зараз він одягнув в кращому випадку вишиванку, а в найгіршому випадку мілітарі якісь, так, і розповідає, як він з дитинства любить Бандеру і так далі. Думаєш, ну, там пішло воно все на. А потім думаєш, ну от реально, ну це ти, я, ще там тисяча, дві тисячі, три тисячі, 10 тисяч людей, які, ну, розбираються, розуміють, орієнтуються. А ті прості хлопці, які сидять в окоп, прості, які взагалі, ну, не розуміли і взагалі не цікавили оці от проблеми там. Медведчуківці, Порошенка, Зеленський і так далі, да? Вони зараз гинуть. Як завжди Олексій любить апелювати до такої фрази, і саме в цей момент ми з ним починаємо в ефірі, коли він починає говорити, да подивіться, там прості люди, їм вони тупі, вони нічого не розуміють, їм покажи Мусієнка, вони будуть вважати, що Мусієнко це військовий експерт, а покажи їм Біркадзе, вони будуть думати, що це експерт з економічних і політичних питань. От знаєш, до речі, в цей момент, коли я почув, як ця подружання Медведчуковська на каналі Рада, так, я от подумав, от реально, от як в цей момент має бути реально обідно таким людям, як Олексій, які реально там десятками років вибудовують якусь репутацію, дійсно експерт, людина думає, як її представити, щоб воно правильно звучало. І тут просто сидить якесь существо, яке сиділо, отлізувало Медведчуку, а тепер воно просто для ще одного такого существа говорить «Експерт з економічних і політичних питань». Можна вже взагалі було б не парити, сказати «Експерт з хороших відносин з Офісом Президента і роботи на і подаляка». Ну, тому він тут і сидіти. Не суть важливо, в чому він експерт. Він просто має ляпати язиком. Чесно, я такого не бачив ніде. Ти розумієш, проблема не в тих прізвищах, яких ти назвав. Вони ж формально та не винні ні в чому. Що це вони не винні? Вони ж займаються цим? Ні, ну що таке займаються? Слухай, якщо їм надавати цю аудиторію, так, місце в ефірі, то їх і не було би. Ну, тут, зумієш, так, ну, а хто їм місце дає? Скажи, хто взяв на роботу людину, яка працювала на каналі Медведчука? Сиділа, розказувала про Сороса, як, ну, коротше. Ну, так це, от це їх треба звинувачувати, а ти так вона запрошується. А коли ти сидиш, тобто ти не відповідаєш за те, що ти робиш, да? Тобто ти сам свідомо за бабки йдеш, робиш це, і ти не відповідаєш за свої історії. Ти зараз про кого? Про експертів? Про всіх, і про експертів так званих, і про ту так звану ведучу, і про тих, хто ними керує, і про подаляка, і про тих, хто їм гроші виділяє голосуванням. Уяви собі, хлопцю трохи більше за 30 років, йому дають можливість стати відомим, як на рівні, ну, подаляка, мабуть, вже в цьому плані. Ну, хто від цього утримається? Я. Ні, ну я кажу про більшість людей. Ну, слухай, я знаю в своєму цеху людей, які за те, щоб бути зайвий раз в ефірі, вони мати рідну продадуть. Це правда. І там навіть не гроші вирішують. Мене завжди, я завжди відносився достатньо прагматично до цього, так, я розумів. Це, ну, типу, люди заробляють, ну, це нормально, це, типу, є. Головне ж питання, що платять, а не в тому, що ти береш, так би мовити, да? Тобто все, це нормальна робота, люди працюють, не вбивають нікого, там, не гвалтують і це так гірше, далі. Це гірше, насправді. По наслідку, можливо, так. Але є величезна кількість людей, які просто, я бачу, молодих хлопців, які, у нас же, блін, ці гуманітарні вузи випускають стільки гівна, що вони думають, от я там іноді зустрічаюся, вони думають, що ти їм кажеш, я політехнолог. Вони думають, що політехнолог – це якийсь, блін, небожитель, да, що це людина, яка заробляє величезні гроші. Так це ж правда, Олексій. Та, ну, не правда це, звичайно. Я ж бачив твій Rolls-Royce.
дуже і чорношкірого великого охоронця. Ти розумієш, що 90% людей зараз повірять в це, блядь, тому що... Це може ідея, вони подумають, во, напевно, він спеціально перед ефіром гайки з пальців познімав, щоб ми не знали. Алексі! В мене навіть нема машини, так. Ну да, наші мені машини, якщо в мене є водій. Сам відповідь на своє питання, Олексій. Нема в мене ні водія, ні машини, нічого. Да. Нічого цього нема, але є люди, проблема, що немає інституту репутації. Це просто грандіозна проблема. І ми з цим стикаємось кожен. Я пам'ятаю твої пости, чи хер знає якого часу, да. Коли ти писав, там прізвище називав, все інше. 15-й рік, так. Половина з них збігла просто, але сидить нормально, себе почуває. От я приходжу, запрошує мене непоганий дуже журналіст на YouTube-канал свій. І я зустикаюся з одним падлом, прямо що він наступний. Перше здивовано, що він в Україні, що він не збіг. І я, це не Борщик випадково, ні? Ну да, Медведчуковська гніда. І... Ну що? Ну я максимум, що можу сказати цьому жені, що я більше до нього не прийду. Все, і все. Це вже варіант. Тому що, а він теж абсолютно логічно каже, що, це, ми живемо в вільній країні, треба давати трибуну всім, є там аудиторія і так далі. Тобто, проблема, що нема репутації ні ідеологічної такої певної, ні професійної навіть. А зараз люди, от до речі, з приводу, ти сказав, що от люди там, хтось впустив цю тезу, що ми там не буде корупції. Окей. А в плані репутації, вже постраждало вбиті сотні тисяч людей, вже я не знаю, що ще гірше, бо ядерна бомба тільки гірше, те, що зараз є. Тепер-то люди захочуть розуміти, пробувати якийсь бекграунд людини, тобто розуміти, які що... Які люди, скажімо? Звичайні, прості. Ти говориш такими масами, кожна людина – це, як називається, свій мікрокосмос. І я так розумію, що величезна кількість цих людей, які... Вони працюють на реабілітацію і свою власну, і своїх колег вже зараз. І я це стикаюсь просто, от дивишся, там пишуть тобі людина, українських поглядів, патріотична, і називає там прізвище. Я кажу, слухайте, я можу вам розказати про цю людину. Але він цікаво розповідає, він добре співає. Я кажу, добре, я з ним. Але хоч не пишіть, що він політичний експерт. Просто не пишіть, добре, він хоро, він вам подобається, нормально. Але, розумієте, за словом політичний експерт повинна стояти політична експертиза, так? А він, кажу, пропагандист одної політичної сили, непоганий, так? Біз з ним. Те, що він працював спочатку на одну, розповідає, потім на другу, третю. І що він не дає політичну. Якщо я бачу, наприклад, соціологію, де Зеленський має 80% підтримки, а я, наприклад, за Порошенка чи за Тимошенка, так? І то я, як би я не любив, скільки б я грошей не отримав, який би я не був, тому що я все одно не скажу, що у Зеленського 10%, що це все брехня, а насправді перемагає тільки Порошенка, як це я бачив постійно. Так, бо я ніколи в житті не скажу, що це і є різниця між пропагандистом і експертом, так? Нема незалежних експертів, нема. Але є різниця між своїм професійним. Ти можеш з ким завгодно працювати. Але є от речі, які не можна переходити межу, так? От тому, грубо кажучи, курс валют 37,7 зараз, так? А якщо ти приходиш і починаєш сказати, да ні, це все брехня, 25 гривень, купуйте там і так далі, тебе ти вийдеш і зразу поб'ються в кращому випадку, так? А коли ти те ж саме розповідаєш про політику, кажуть, це його точка зору, дійсно, можливо, це і правда, можливо, а про слово політехнолог, знаєш, слово не кажу, коли це розповідають, сидять люди, я політехнолог, той політичний, і ти знаєш, що вони в житті не бачили, вони не зрозуміють, що такі вибори і що таке взагалі участь в цих процесах. І це усюди, в усіх сферах. Так приходиш до лікаря, дипломів нібито таке враження, що він Нобелівський лауреат вже практично, так? А потім після нього треба лікуватися вже в іншого лікаря. Приходиш до поліцейського, нібито ж офіцер, нібито ж все, зрозуміло, чим це закінчується. Але, Олексій, дуже часто. От з приводу соціологічних опитувань. От на днях мої колеги з «Зеркало тижня» замовили Центр Разумкова
дослідження, там дві там, з чимось тисяч респондентів. Ну, тобто цілком, я не знаю, як вони вибірку, звісно, формували. Але, ну, в принципі, більш-менш релевантне дослідження. Там були дуже цікаві цифри в цьому дослідженні. От мене особисто дуже порадувала цифра 84% тих, хто заявив, що, наприклад, оприлюднення фактів корупції і зради під час війни не просто потрібно, обов'язково потрібне. Тому що саме ця корупція у владі, до речі, вона рушить і єдність країни, і єдність підтримки нас, і не дасть нам перемогти. Тобто, і там було, до речі, дуже цікаве дослідження, там було дуже багато цифр, які мене особисто дуже порадували. Ну, може, звісно, це неправда, але ну, там, наприклад, була цифра 53% людей, які вважають, що внутрішні корупціонери більші навіть вороги, ніж російська агентура пряма. Ще там дуже цікава була цифра, що 12% – це найбільше людей дратує телемарафон, до речі кажучи. Тобто мене, я от подивився, ну от, і це прям от не скажеш, що люди не розуміють. І я от, ну, знову ж таки, мої коментарі там на моєму там Ютубі, на цензурі, да, там, чи у бізиках, це не показово. Але я бачу, як люди злі стають. Вони перестають більше вірити от в цю ту про яку ми з тобою говоримо. Коли приходить якийсь Мусієнка, Шмєнка і триндить в очі, і люди це мають дивитися, тому що це на телеці так сказали. Ні, люди більше в це не вірять, тому що люди заплатили вже дуже багато найстрашнішу ціну. От я в це вірю. Що ця ціна настільки велика, що люди просто вже тепер не мають собі дозволити цю брехню і не можуть собі дозволити просто бути поза політикою і все. Чи ти вважаєш, що це теж манячка і насправді все одно буде так само, і люди будуть вірити в цю срань, і все буде хорошо, ребятки, ура, найвидатніший лідер сучасності і так далі, і понеслась. І опять ми йдемо в світле авторитарне будущее. Знаєш, так, це таке питання... Ну, воно дуже важке, бо, розумієш, лицемірство нашого суспільства достатньо велике. 100%. І тут важко сказати, розмовляєш з людиною, своїм знайомим, про корупцію, про втрати, про те, що ми будемо іншим. Я питаю, ну, а де твій син? Ну, він каже, ну, вивіз його. А, ну, звісно. Ну, все, ну, ти розумієш, ну, я з людської точки зору, я нічого йому не можу сказати. Ну, якщо б був в окопі, я... Так, можливо, щось би я сказав би, можливо, хоча сумніваюсь так само. Да? Ну, він правий, він рятує свого сина, який, в принципі, ну, підходить повністю під завіком і так далі. Так? І це ж безліч прикладів. І так само з корупцією. Князя вас зловить за 3 мільйони, це ну, повісити його за яйця там, на Майдані, це 50% за це проголосує. 100. Не платити, не приймати участь в жодній корупційній схемі на самому дрібному рівні, ні. Читаєш, ой, сидять там наші біженці в Німеччині, як тут херово, ой, як херово, це не можна, те не можна, які вони всі прискіп, які вони всі, блін, тут як, в лікарю стояти, як? Місяць. Ну, я так само би. Ну, що я? Ну, я теж звик до цього, да, що, ну, як це так? Що це таке? Я заробляю гроші, я прийшов, заплатив, і вже стою не в черзі, а стою, так би мовити, в нормальному. Пояснювати, що ця система служить з десятиріччями, що це є соціальна справедливість, що це там це без абсолютно так мовити. От ми так, розумієш? Отак от ми. А ми всі хочемо жити на Заході в плані того, щоб заробляти, мати такі зарплати, мати такі права, але не мати жодних обов'язків, в принципі. От і все. І це величезна кількість нашого населення. Потім приплюсуй до цього величезну частину населення, яке, до речі, не бідне в більшості своїй, так? Приплюсуй величезну кількість бідних, які будуть дуже залежати зараз від держави, а після війни будуть залежати ще більше, набагато більше. Ти розумієш, зараз що відбувається? Зараз відбувається демографічна криза, буде відбуватися. Молоді, які... ще не купили собі квиток виїхати звідси, вони звалять величезну кількість, як тільки закінчиться, які їм дозволять. Побачимо. Це буде вибивається, просто фізично вибивається на фронті чоловіче, і не тільки чоловіче населення, молоде і середнього віку. І що буде після війни, так? І оці люди, до них звернеться... Не знаю, хто це буде наступним нас. Звернеться і скаже, ми перемогли такого ворогу. Тут прийшли до нас американці, європейці, це повертаючись до початку розмови, і щось вимагають, якогось контролю.
вимагають якихось там комісій. Ми всі витримали це, так? Ну ви ж не хочете, щоб якісь піндоси командували цією країною. От. Ми ж боролися за те, щоб ми були по-справжньому незалежними. От це я тобі скажу, бо єдине моє сподівання, насправді, в тому сенсі, що у нас не буде грошей, гроші нам будуть давати на Заході. І от дуже важливий момент. Це так було з Болгарією, це було з Румунією. Ну, вони всі не були в такій ситуації. Тим не менше, всі вони себе ламали через коліно. Всі ламали себе через коліно. Але вони не війною, вони слухали. Євробюрократи вміють, я впевнений, і навіть і Орбана вони перемагають. Я тобі скажу так, я бачу цю сцену просто, я розумію, що зараз я десь на грані там держзради, можливо, але бачу цю сцену, коли, я не буду прізвища називати, але всі розуміють, коли я це зроблю за вийде людина, яку поважає весь світ, вийде там перед Байденом, там перед Колем, кажу, не знаю, я не знаю прізвища цієї людини, вийде, так. Порве гімнастерку на собі, і скаже, що ж ви падли такі? Ви що? Ви гніди в тилу, поки ми кров проливали, да? Сало їли, да? Як там в російському цьому, забув, як це називається. А ми кров проливали, так? За вас. За вас, за вашу всю демократію. Ви один одного передолили, самі розумієте, куди, за вашу ЛГБТню, за все це ми будемо. І все, народ буде аплодувати просто буде. Да. Ні, ну це насправді, друзі, ні, це небезпека. Це одне можливе, це навіювання, це не моя думка. Це, а паралельно приїжджає Лі Хуей. Представник Китаю каже, друзі, не надо за цим солиться, можна хорошо наговориться, є багато хороших денег, ми будемо стоїти вам дороги, буде це довольно, буде дуже хорошо. Да? І так буде після війни, друзі? Ну це буде один з елементів, звичайно. А ми з тобою зрадофіли, не забудь. Зрадофіли, які просто не хочуть перемоги України. Прислужники олігархів, які не хочуть дати нормальній країні розвиватись, їх всіх треба розстріляти. Боже, скільки ми красивих тез для позитивної благірні ще не придумали, а? Прям садій з блокнотиками записувай, да? Вони розумніше набагато стали, набагато розумніше. А, по-моєму, тупіше вони. Ні, я кажу розумніше з приводу, знаєш, я там, ну я не знаю, може, за всім не слідкую, але те, що я дивлюся все контрольоване з одного місця, перестали мене називати поганими словами, тебе я перестав бачити в поганих списках. Чого не стало? Ну, принаймні, мені здається, як що за комісії. Я парахабот, хто є? Мене парахабот не теж навіть, але я парахабот, зрадофіл. Але мене на очі останнім часом все попадалося. Ну, це таке. А чого це раптом? А раніше, ну як? Ну, тому що вони розуміють, що це теж, так мовити, як це працює на капіталізацію. А, да. Та, ну, мені насрать на капіталізацію. Олексій, ще одне питання хотів тобі задати, поки ми, щоб встигнути говорити. Мене, ну, от я вважаю, що одним з головних найбільших страхів нинішньої влади, і вони це дуже чітко показують, вони розуміються, вони дуже не люблять місцеву владу, тому що, нагадаю, партія «Слуга народу» повністю програла бездарно місцеві вибори 20-го року, повністю пролетіла. Вона не має жодного мера, у них не було жодної більшості ніде. Відповідно, ми зараз бачимо накат на всіх мерів. Ми бачимо, ну, тобто, опять же, захищати Труханова – це просто треш, я не буду його захищати. Чи Мамая, чи вони уроди, да, звісно, чи треба їх сажати, да. Але ми, чи той же Трощенко, який там був колись цим Ригом і так далі. Але тут питання навіть не в тому, хто вони є, а в тому, що абсолютно чітко видно, що Офіс президента бореться з місцевою владою. Як з точки зору того, що ми з тобою говорили, вони прекрасно розуміють, що західні гроші підуть на місцевий рівень. Вони не хочуть, щоб там були люди, яких вони не контролюють. А так само вони більше все бояться і розуміють, що для них дуже великою проблемою на умовних парламентських виборах, про які Зеленський вже розказує в інтерв'ю американській пресі, що за 90 днів після закінчення бойових дій ми тут же захреначимо парламентські вибори. Да? Уже ж сказав це Володимир Олександрович. Це ж не я придумав, правда? Вони розуміють, що саме місцева влада, місцеві там мери, шмери, якщо вони об'єднуються, вони можуть стати для них великою проблемою. Тому ми бачимо, як їх починають щеміти по регіонах і так далі. Що ти думаєш по цій всій історії? Чи вдасться, чи не вдасться? Чи вдасться цим мерам якось домовитись, чи не вдасться цим мерам домовитись? Що з цим буде відбуватися? Мерам, не мерам, тут навіть справа не в мерах, а в регіональних елітах. Називаємо це так.
Ну, де є приводи, Труханова були серйозні приводи. Труханов, я, не дай Бог його захищати. Да, то там будуть, звичайно, бити, це зрозуміло абсолютно. Взагалі Одеська, я так розумію, що до сих пір не призначений голова... ОДА? Да, ОДА. Не призначений. Да. Гриневецький там хороший кадр є. Ну, там, ні, ну просто всі розуміють чудово, що Одеса це такий гусень, м'яко кажучи, лакомий. Да. Що, да, що там тільки одна контрабанда, там можна місяць посидіти. І вже, так мовити, їхати на свою віллу в Іспанію спокійно, абсолютно, вже придбану за цей місяць. Те, що центральна, якщо давати можливість центральній владі, як так би мовити, збирати всі повноваження і... Господи, трохи стомився, забув слово, як це сказати. Консолідувати, господи, всю владу в своїх руках будь-яка. Це не Зеленський, це так всі так для цього. Це всі так хотіли. Це нормальне явище. Нічого дивного. Ну, ти розумієш, ну, щоб чемодани заносили ж в офіс президента краще, ніж заносили десь на більш низькому рівні. Це логічно, вся система так побудована. Питань нема. Я завжди знав при всіх президентах, які коштує, там, наприклад, посада губернатора. Да? Я знаю, скільки це коштувало. У нас немає губернаторів, у нас очільник є ОДА. Те, що вони чим вони займалися в основному, то вони губернатори саме. Але такої консолідації влади, як зараз, чесно кажучи, останній раз я таке бачив, напевно, при Януковичі. Ну, війна. Да? Слухай, ще раз кажу, так само про судову систему. Ця консолідація, ця палка до кінця. Воно буде і це підтверджую за таємними, за не таємними, а за непублікованими соціологічними даними, до яких я маю, ну... Дивився одним оком. Сам пишеш? Одним оком дивився. Сам пишеш, Олексій, да? З дуже відомих фірм, що рейтинг Зеленського, він зменшується. І в тому числі через це. Дай то, слава тобі, Господи, я тричі перехрещусь. Був, для цього і є ця децентралізація, буфер. Люди повинні розуміти, що не це все від царя залежить, так? Що і відповідальність на них величезна, і на місцевій владі, да? Зменшити цей тиск на владу, щоб боротьба за центральну владу не було такою, от, ну, щоб руйнівною. Пан пропав, да, руйнівною, так би мовити. Для цього це централізація, що ми жили як в нормальних європейських країнах, коли цей президент чи прем'єр-міністр, це просто реально службовець, який приходить на 4 роки, потім іде через 4 роки, в кращому випадку, їздить на велосипеді і... Ну, ці всі мрії, які були в 19-му році, грубо кажучи, які нездійсненні виявилися. З об'єктивних, до речі, причин. Я не уявляю президента нашої країни на велосипеді, в принципі. Що, найближчим часом. Їздить на велосипеді? Ну, я маю на увазі на роботу. От нам, як ти думаєш, зараз нам пишуть в чатик. Ви не парахабот, ви агент ФСБ Росії. Так. Тара-тара-там. Це ти? Ну, я не знаю, напевно. Давайте, може людина написати конкретніше. Не дивись, окей, хтось ФСБ. Уже я ГРУ. Я ФСБ. Я агент ГРУ, так би мовити. Нормально. Мені Ігор Іванович більше подобається Стрілков. Він же на ФСБ працює, значить буду ФСБ, а ти будеш грушником. Тому це централізація влади, вона має своє тим, що люди свої проблеми, які раніше вони скидували на мерів, там, на місцеву владу, вони будуть тепер скидувати на Зеленського. Що якщо там, грубо кажучи, каналізація прорвала, ми вже почали відвикати від цього, так? А я пам'ятаю часи, коли щось там туди, ах, Кучма чи там, і вони десь праві були абсолютно, да? Тому що не побудували, якщо ти будуєш таку систему, як в Росії, наприклад, да? Коли все залежить від тебе, то, звичайно, що і унітаз зіпсований, вже скоро буде асоціюватися, що ти щось не те зробив, так би мовити. Ну, так. Да. Що... І це, ще скажу, в нас історичний шанс. Да. Історичний шанс. Мені через 2 тижні 47 років. Якщо і ти не лох. Через коліно ламати, якщо ця війна, це наламання суспільства нашої нації через коліно історичне, так? Тоді, значить, ну тоді, ну що, ну значить це, ну скільки ще шансів за 100 років нам повинна дати історія, що ми нарешті зрозуміли, що треба робити, да? Щоб населення зрозуміло, що не можна жити в ілюзіях, так, як колись українське селянство через ілюзії того, що вони, більшовики їм віддадуть землю, продало свою національну державу, так і зараз, може, більшість населення продасть процвітаюче майбутнє України заради
Ну, заради чогось там. Так, а заради чого я не можу зрозуміти? Заради чого? Заради пенсії, які не будуть зменшуватися. Та які пенсії? А звідки ці пенсії брати? З яких бабок їх збирати, ці пенсії? Це інше питання. Це інше питання. Ще, тому я тобі скажу так. Я теж так само, як і ти, ми з тобою, звичайно, все. Ми тут, того, що ми говоримо, ми не агенти ФСБ і ГРУ, ми агенти Мосаду, а я ЦРУ. Прогресивного космосу. Да, ми агенти Мосаду і ГРУ, ой, тьфу, ЦРУ. Да ти не плутайся в показаннях. Так, тому що ми хочемо, щоб наш, я постійно про це кажу, наш політичний клас, на жаль, не доріс до того, щоб відчути в собі, по-перше, зрозуміти, що влада – це не тільки коли тебе всі цілують в одне місце і всі тобою, щоб коли тебе плюють. От як зараз Макрон. Ми можемо плювати на Макрона, розповідати. Людина, розуміє, він його ненавидить 60% населення. Ну да. От питається, якщо він от якого, нафіга йому ця пенсійна? Він просидить ще 5 років, піде собі, і все, да. І все, і буде. Він може, але він економіст. Його називали там, як Моцартом економіки, так? Він розуміє, що це історичний момент. Треба це робити. Це треба робити. І це французи потім, через 10 років, будуть йому вдячні. Да? І він іде в демократичній країні проти думки більшості населення. Тому що це вже другий термін, і може пофіг. Ні, але от я кажу про політичну відповідь. Не популізм, ну, да, коли правда. Ти от плебс там кричить, там давай туди-сюди. А коли ти кажеш, от я вважаю, відповідальність. Бо що наша влада так, вона ніколи за всю свою історію не робила щось проти народу. Мається на увазі таку буквально, да, на гіршому. Але це їм абсолютно не заважало красти і робити з нормальної країни те, що вони зробили в кінці кінців, протягом 30 років робили, так? Що ми прийшли до того, що країна 20-30 років назад з ядерною зброєю, з найбільшою кількістю танків, зброї туди і так далі, залишилися тим, що ми зараз... З голою, грубо кажучи. А тепер правильно. Ми маємо стояти і випрошувати ці танки. Ні, це ж розумієш, да, політична еліта, яка розуміє, 30 років назад, якщо б це прийшли люди, які розуміли, які виклики будуть через 10, 5, 20 років, так? Вони би задумались, а чи є це? Я кажу, от в чому і різниця величезна, так? Олексію, як завжди, я все-таки забув, що тебе треба представити не просто політтехнолог. Але теж ПП, песимістичний політтехнолог. От як треба тебе представляти. Ми ж тобі прийшли до висновку. Ну, коротше, друзі, закінчуючи нашу розмову, я просто вважаю, що зараз вага вибору кожної людини і кожного з вас, мозку кожного з вас, зростає як ніколи. Якщо ви сподіваєтеся, що хтось за вас щось зробить і так далі, ні. Тепер, вибачте, ми дійшли до моменту, коли від кожного залежить все. І це і те, хто в тилу, ну, про фронт я взагалі мовчу. Тому, друзі, думайте головою і просто розумійте, що, як правильно сказав Олексій, ще одного історичного шансу у нас, скоріше за все, вже не буде. Просто не буде. І це треба дуже чітко розуміти. Так що давайте ми не все, бо шанси на це, на жаль, я вважаю, досить великі. Олексій Голобуцький, побачимось, почуємось.